Централізований друк повісток, які сформовані за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, українці тепер отримуватимуть і поштою. За 17 вересня в Україні розпочали процедуру надсилання повісток Укрпоштою. Працівники РТЦК та СП мають право направляти кожному військовозобов'язаному повістку про виклик для явки до ТЦК поштовим відправленням. Обов'язковою умовою відправлення є те, що воно має бути з описом та має бути повідомлене про вручення. Кожен військовозобов'язаний, коли оновлював свої дані або ставав на облік, вказував адресу реєстрації. Отже, за даною адресою і будуть працівники ТЦК та СП відправляти дані повістки. Повістки надсилатимуть у найближче відділення Укрпошти або ж за місцем проживання військовозобов'язаного. Процедура вручення наступна. То є два моменти, коли військовозобов'язаний отримав повістку. Перше, коли він за неї розписався, тобто на повідомлення про вручення розписався, чи поштарю, чи в поштовому відділенні. Друге, коли повернувся лист з вкладення з відміткою відсутній адресат за місцем реєстрації, або не з'явився за даним листом. Тоді він вважається також належним чином повідомлений. В такому випадку до нього будуть застосовуватися штрафні санкції. Адвокатка додає, що тепер належним підтвердженням оповіщення резервіста або ж військовозобов'язаного про виклик до ТЦК та СП є отримання поштового відправлення із підтвердженням цього факту. Повинні дані повістки відправлятися з описом і з повідомленням про вручення. Повідомлення про вручення відправляється назад в ТЦК та СП. Тільки з тої дати, яке зазначено в повідомленні про вручення, де розписано, коли отримав, вважається таким, що він отримав ту повістку. Якщо отримувач не забрав повістку та не підписався, чим самим підтверджує отримання, то тоді документ повертається до ТЦК та СП. В такому разі це може свідчити про ігнорування повістки військовозобов'язаним. Якщо військовозобов'язаний не отримав повістку, тобто не може бути підставою, що я не отримав, бо я був на роботі, я не бачив, або не я отримав, хтось інший отримав. Так, відповідно до сьогоднішнього законодавства, поштар повинен дати повідомлення, що вам прийшов лист. Лист зберігається в поштовому відділенні 10 днів. І тоді військовозобов'язаний з цим повідомленням має прийти у відділення Укрпошти для отримання даного листа. Якщо ж лист повернувся до ТЦК та СП з відміткою, адресат відсутній за місцем проживання, адресат не з'явився для вручення повістки, то в такому випадку військовозобов'язаний вважається таким, що повідомлений та отримав дану повістку. Сформовані реєстром повістки, підписані електронними підписами начальників ТЦК, мають QR-код, який при бажанні можна перевірити за допомогою камери смартфона і застосунку «Резерв Плюс», розповідає Наталія Стегура. З минулого тижня всім, хто мав оновлення в резерві, але не має жодної оформленої на той момент відстрочки, тобто підстави не бути мобілізованим, появилися в резерві червоні лінії, що з'явіться в ТЦК для уточнення своїх даних. Так, це відповідає. З чим це зв'язано, я вам сказати не можу. Українці ж розповідають, до вручення повісток таким шляхом ставляться скептично. Мені кажеться, що того толку великого не буде. Тобто люди можуть прийняти ту повістку, можуть взяти, викинути у мусор, то таке. Там контролю не буде себе вести. А як краще здійснювати? Ну, так, як колись і носили, не поштою, а з рук в руки, щоб передавали. Людина ся має підписати на ту повістку, що дійсно я прийняв ту повістку, я нешу відповідальність. А так, знаєте, можуть кинути десь в калітку, за калітку, і то за ящик поштовий, з того толку не буде. Люба потрібна ініціатива, бо це що? Ходять ТЦК, то вони не завжди всі відносяться до того дуже негативно. Хоча всі повинні знати Конституцію і захищати країну, а не так, щоб за ними бігали, як за зайцями. Я думаю, що то недоцільно. З Укрпошти, якщо людина не в країні, чи хворіє, чи там, ну, різні бувають моменти, знаєте. На Укрпошту, по-перше, не всі платіжки й доходять.
так як квитанції за світло, не все отримуємо. Тому я думаю, що і повістка може десь так загубитися, а людина ще й штраф заплатить за те, що повістка прийшла, а він не забрав. Загалом Міністерство оборони за допомогою реєстру військовозобов'язаних сформувало 70 тисяч повісток, які відправлені Укрпошті для оповіщення військовозобов'язаних громадян. 24 вересня уряд виділив Міноборони 71,8 мільйона гривень на розсилку поштою 900 тисяч повісток до кінця року.